Тепло, комфортно та затишно. Так живеться вимушеним переселенцям у Верхньовезницькій ЗОЖ перших-третіх ступенів, що стало домом для 92 осіб. Тут гостів забезпечують всім необхідним та створюють усі відповідні умови, розповідає директорка закладу. З 8 березня наш заклад розпочав прийом внутрішньопереміщених осіб з різних куточків Східної України. На сьогоднішній день у закладі проживає 92 особи, 23 з яких дітки. Як ви бачили, що в закладі організовано всі необхідні умови. По класних приміщеннях тепло, організовано триразове харчування, люди мають можливість прати свій одяг, мають можливість приймати душ. Крім того, діток, що наразі проживають у закладі, долучили до навчання, що відбувається дистанційно. Для дітки також мають можливість приєднатися до онлайн-навчання, яке здійснюється в нашому закладі. Тільки разом і до перемоги. Умовами, що надали у громаді, переселенці задоволені, приємно вражені і відношенням закарпатців. Ми довольні. Постель є, тепло, вода гаряча є у нас, туалет є, кормять три рази в день. А саме головне – природа і відношення людей хороші. Ми дуже довольні, спасибо всім. Ми приїхали сюди. Ми дуже благодарні, звісно, тим людям, які нас приютили, взяли сюди. Ми всім-всім довольні, дуже довольні. Пані Олена приїхала з донечкою Поліною з Краматорська. Розповідає, що все для комфортного життя тут є. Хіба що бракує вай-фаю, адже дитині потрібно вчитися дистанційно. Так, дуже задоволені. Тут дуже тепло. Тут кормлять три рази на день. Дітям є де гуляти. І тут є і душ, і стиральна машинка, і всі умови. Можливо, чогось вам не вистачає? Ну, поки всього вистачає. Так, навіть не знаю, чого і бажати. І тут є гуманітарка. Закарпаття не залишається байдужим до подій, що відбуваються у Україні, та тримає міцний тил для наших захисників.